Господи, Ісусе Христе, Сине Боже, услиш мені недостойну роботу і Світлану. Господи, во власті Твоєї, чади мої, Андрієчка, Вікуська, Кирюшеньки, маленький Федечка, спаси і сохрани їх імені Твоєго раді. Ось так з молитви за рідних починає та закінчує свій день жителька Малокатеринівки Світлана. Її син зараз захищає Україну на Запорізькому напрямку від російських окупантів. 25 лютого він повідомив, що піде добровольцем, а 26-го вже ніс службу. Сказав мені: «Ма, я, мабуть, піду добровольцем, хоча він мене не служив. У нас наслідственна гіпертонія у всіх. І тому в армії ні, а тут, на що я сказала: «Синок, я не можу сказати тобі і ні, і не можу сказати тобі да. Вирішуй ти і твоя сім'я». І 27-го він мені скинув першу фотографію. Каже: «Ма, а на мене не знайшли, говорить, навіть бушлата». Він такий невеличкий, ну корінастий. Ну, а зараз ізящний хлопчик. Світлана щодня чекає на дзвінок від сина, знає, першою телефонувати не можна. Син для неї як янгол-хоронець, бо не лише разом з побратимами захищає її та інших, а й попереджає, коли треба спускатися в сховище. Коли сильно гримить і страшно на душі, звичайно, то у мене є підвал, у який я спускаюся. Зазвичай у вас мирний час тут консервація, так? Так, так, так. Головне його як призначення, ніж так, консервація, картопля і всі, як, і всі заготовки на зиму. Ой, ну я як перший раз лягла ночі колись і лягла на оцю полицю. Мама ж дорога, я ж себе відчувала як в гробу. Я на оцю лягла, тут зверху дошки, там холодна стіна. Як це сильно бехкало, то і здрімнула. Була тут до ранку, включила собі ж світло. Ой, а зимою я в февралі, я ще собі тут і дувчик приспособила. Ось. Так що в мене ще тут і грілося. Все, 42 роки тому, коли Світлана народила свого сина, то в неї промайнула думка, що хлопець матиме однакову долю зі своїм дідом. Дідусь Григорій воював у Другу світову війну, також пішов добровольцем. Дід пройшов війну, також пішов на другий день війни. І пройшов 4 роки всю війну і вернувся. І от він, коли даже родився, і в мене щось така от дито оце пролетіла мислі, що ну тільки не повтори судьбу діда. І тепер я молюся і Богу, молюсь і прошу нашого діда. Говорю: «Дід, якщо ти десь там на небесах, я прошу тебе, защити свого любимого внука». Він його так любив дуже. Коли Світлана працювала на будівництві інженеркою проектно-кошторисних робіт, тепер у Малокотеринівській селищній раді стала інспекторкою військово-облікового столу. Жінка згадує, коли розпочалася повномасштабна війна Росії проти України, хотіла звільнитися, бо не знала, чи витримає морально розносити повістки чоловікам. Важко морально. Ну, у мене якесь оце ж таке чувство було, почуття було таке двояке, да? Що я говорила, що чоловіки, хто ж буде нас захищати? Це перше. І друге, що мій то син там, чому ви там сидите? Якби знаєш, що це все буде добре, і всі вони вернуться, і все це буде добре, да? Це один момент. А якщо, а не дай Бог так, а потім хто, скажуть, повістку приніс, як ото вісник вроді цього. Тому важко. Учас дуже-дуже важко. Ховаються. В основному. Знаєте, ті, що, як кажуть, у кого є сознання, є патріотизм, ті вже пішли. Тому що вже все-таки час такий, да, період. От. А ті, що зараз і бояться, от, і ті ховаються. В основному не виходять. І ми ж бачимо, що вікна відчинені, що людина вдома, але вона ховається. Що ти будеш робити тут? Є й такі. Як мій внук каже: «Ма чи ба, ну от не переживай, що ті не беруть. Ну не треба, труси от там, ти розумієш? Туди треба люди, які йдуть з таким настроєм патріотичним, що треба захищати нас, а не які, говорить, можуть вистрілити в спину». Маргарита Галіч, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.